Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відеоматеріалу. Загалом, знову ж таки, коротко обговорюємо події, які відбуваються в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки станом на 24 жовтня 2023 року. За інформацією CNN, станом на зараз відбувається закрита зустріч Республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Там мають проводитись раунди голосувань за те, щоб обрати одного потенційного кандидата на посаду спікера Палати представників. Станом на цю хвилину, на зараз 17:23, це на момент, коли я записую відео, є 7 претендентів, які бажають балотуватись на посаду спікера. Це Том Емер, це Кевін Херн з штату Оклахома, Майк Джонсон з штату Луїзіана, Байрон Дональдс – Флорида, Остін Скотт – Джорджія, Джек Бергман, штат Мічиган, і Піт Сешенс, штат Техас. Загалом, станом на ранок було 8 кандидатів від, точніше, представників Республіканської партії, які оголосили про те, що будуть змагатись за посаду спікера. Вчора один представник від Республіканської партії Ден Меузер під час форуму кандидатів заявив, що не буде брати участь у перегонах за посаду спікера. А сьогодні, перед початком ось цієї закритої зустрічі серед республіканців, республіканець Геррі Палмер від штату Алабама сказав про те, що не буде брати участь у голосуванні, щоб стати кандидатом на посаду спікера Палати представників. Загалом, станом на зараз відомо, що Том Емер має найбільші шанси стати єдиним кандидатом на цю посаду, але він буде стикатися з тими ж проблемами, які мав Стів Скаліс і Кевін Маккарті, коли обирався на посаду спікера у січні 2023 року, оскільки деякі союзники Трампа критикують Емера за те, що він голосував у 2020 році за підтвердження результатів виборів, які тоді відбувалися. І у понеділок, вчора, 23 жовтня, Дональд Трамп, він ці звинувачення повторив в бік Емера, хоча Емер говорив, що спілкувався з Дональдом Трампом і начебто вони доходили до якоїсь конструктивної бесіди. Що ще відомо, це те, що Майк Маккол, голова Комітету закордонних справ Палати представників, ще в понеділок заявив про те, що обрання нового спікера буде досить важким випробовуванням, але ми повинні досягти цього результату, щоб обрати нового спікера. І республіканець Верн Б'юкенем від штату Флорида заявив, що якщо потенційний кандидат не зможе набрати 217 голосів у залі, то розглядається варіант щодо співпраці з Демократичною партією Сполучених Штатів Америки в Палаті представників для того, щоб знаходити якісь компромісні рішення і щоб врешті-решт нижня палата Конгресу запрацювала, враховуючи, знову ж таки, ті нагальні потреби, які мають розглядатися в Палаті представників. Тому у короткому підсумку хочу зазначити, що сьогоднішній день він якраз буде багатий на події в контексті того, хто ж стане тим єдиним кандидатом від Республіканської партії на посаду спікера. І врешті-решт, чи буде проведений черговий раунд голосування за спікера в самій палаті, де вже будуть також представники від Демократичної партії. Тому уважно за цим слідкуємо, і якщо будуть якісь додаткові новини, буду вас знову ж таки про це оперативно інформувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics, поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також
ділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!